Всім привіт! Для того, щоб створити балочну клітку, нам необхідно перейти до вкладки Структура, обрати Beam System, зверніть увагу, що при моделюванні є доступ до всіх інструментів моделювання. Обираємо прямокутник та створимо балочну клітку. Після створення балочна клітка є окремим елементом. Про це свідчить пунктирна лінія навколо неї. При редагуванні ми можемо змінювати направлення балок. Обираємо Beam Direction та за допомогою Pick Lines обираємо новий напрямок. Перейшовши на розріз, можна задати відступ від рівня. Змінюємо його. Розберемося з налаштуванням балочної клітки. Почнемо з Layout Rule. Наразі виставлено Maximum Spacing. Змінимо крок балок і бачимо, що максимальний крок рівняється 1 метру. Fixed Distance надає змогу зафіксувати розмір між балками. Fixed Number дозволяє виставляти конкретну кількість балок. Maximum Spacing ми вже дивились. Clear Spacing – це відстань між балками у чистоті. Тобто не по осях, як у Maximum Spacing, а між краями балок буде відступ 1 метр. Також ми можемо змінювати порядок розташування балок, наприклад, якщо ми обираємо Justification Beginning. Відлік розташування балок буде починатися від краю, який буде початком балочної клітки. Так само це працює для іншої сторони. Розберемося з тим, як саме ми можемо керувати балочною кліткою в залежності від наших потреб. Створимо бетонну плиту з отвором. Зверніть увагу, що наразі одна з балок проходить через центр отвору. Для того, щоб перемістити балку, нам необхідно відкріпити її від балочної клітки. Для цього за допомогою клавіші Tab обираємо пунктирну частину елемента, після чого обираємо балку та відкріпляємо її. Цю балку можна переміщувати. Для того, щоб крайня балка співпадала з контуром нашої плити, ми можемо для неї змінити Justification. Балочну клітку ми можемо розподіляти не лише по горизонталі, а так само по вертикальних конструкціях. Переходимо на рівень 4. Зверніть увагу, що так само є доступ до автоматичної побудови балочної клітки. Обираємо цю функцію та наводимо курсором на одну з балок. Ми можемо побачити, що з'являються лінії горизонтальні або вертикальні. На жаль, ця функція не є завжди доступною, тому використаємо для прикладу інший спосіб. Під час виконання завдання ви можете використати будь-який спосіб.
Створимо балочну клітку для ще більш складної форми. Використаємо функцію попередньо обраної опори. У налаштуваннях обов'язково має бути увімкнена 3D-прив'язка. Обираємо опори. Як ми бачимо, було створено балочну клітку, в якій доступні всі налаштування, як і для інших. Балочні клітки зручно використовувати для автоматичного створення прогонів. Обираємо необхідний workplane, наприклад, на вісі 4. Запропоновано перейти на фасад. Переходимо, обираємо Beam System та створюємо скетч для наших прогонів. Є можливість одразу змінити тип елементів прогону. Ця система так само легко редагується у налаштуваннях. Балочну систему зручно використовувати для побудови конструкцій даху. Обираємо workplane, відповідно до якого створюється балочна система. За допомогою функції PickLines обираємо контур системи. Для прикладу використаємо тип дерев'яної балки. Віддзеркалимо новостворену балочну клітку.